З туману осінь визирає, в червоно-золотім вінку. Вже в гаю щебету немає, не чуть зозулене ку-ку. Лише тужіння журавлине, з туману ледве доліта. До мене сум осінні лине, і листя з гілля обліта. Мелодія спокійна й тиха, лягає в душу тайкома. Немає сліз, немає лиха, і чорної жури нема. Живі ще запізнілі квіти, такі червоні, аж горять. Троянди ніжні, їх зігріти в долонях і подарувать. Героям нашим, що в осінні цей день в країну бережуть. Надія наша і спасіння, а вдома їх кохані ждуть.